Кількість пролікованих хворих, статистика оперативного втручання, відсоток виконання, летальність від різних хвороб. Основні показники у розрізі медзакладів, районів та напрямів хірургічної роботи проаналізували за 2018 рік на спільному засіданні Асоціації хірургів Закарпаття і Товариства ортопедів-травматологів. Найгірша ситуація у хірургічній роботі на Іршавщині. Я хочу попередити, що я перестану і перестав вже розуміти вас прикривати. Я вже буду засвідчувати прямо і подавати дані. Подивіться, що одна Іршава тільки що нам робить. Чотири пацієнта по ургентній патології вони пристали. Вони кажуть, ми їх не оперували, ми їх не знаємо. Районний хірург не може не знати про те, що у нього робиться у стаціонарі. Районний хірург, він і є районний хірург для того, щоб він відповідав за роботу анестезіологічної служби, реанімації, травматології, урології і всі інші хірургічні підрозділи. І взагалі, якщо йде смерть від кровотечі або від острого панкреатиту, в будь-якому відділенні це не має значення. Ви розумієте, за це відповідає і на це відповідальний завжди районний хірург. Невтішна ситуація в області стосовно лікування гострих запалень підшлункової залози. Один із найгірших показників на Україні. Хоча, якщо по іншим показникам ми займаємо першу трійку таблиці, що у нас найкраща хірургічна служба по Україні, все рівно оцей показник, з ним ми нічого не можемо поки що зробити. Це пов'язано з харчуванням, це пов'язано із стресами, це пов'язано з хімією, яка оточує нас. Це пов'язано ще з тим, що кількість пацієнтів з жовчно-кам'яною хворобою, вона в арифметичній прогресії збільшується в кожні 10 років. 8 хірургів та 25 хірургічних ліжок на майже 292,5 тисячі дітей до 18 років. Така ситуація з дитячою хірургією. В районах практично дитячої хірургії там займається. Раніше то була санпросвіт робота, бачите, телебачення, і преса, і хірурги були на місці, оглядалися садики, школи, декретовані групи дітей. Зараз цього практично ніде немає. На жаль, зараз патологія скочується в сторону відношення ургентної патології. Раніше то було 60 на 40, потім 50% на 50%, тепер 70% на 30%. Набуває такої форми стихії. Батьки самі себе направляють, самі лікуються, самі звертаються до медиків вже вкрай важких випадках. Понад 3200 закарпатців захворіли минулого року на рак. Проте показник майже 257 онкохворих на 100 тисяч населення – найнижчий в Україні. У структурі захворювань у чоловіків домінує рак легенів, у жінок – молочної залози. Варто зауважити, кожен п'ятий випадок онкозахворювання виявлений при профілактичних оглядах. Головною причиною несвоєчасної діагностики раку є пізні звернення – більше половини та скритий перебіг хвороби. Статистика стверджує, що пацієнти звертаються вже на пізніх стадіях. Чому? Тому що вони терпляче чекають, коли вже болить, чекають, мова вже перейде. Ну, в онкології це не виправдано. Чим швидше пацієнт звертається, чим швидше виявляється на ранній стадії пухлина будь-якого органу, будь-якої локалізації, тим економніше і тим ефективніше можна зробити оперативне втручання, яке буде успішним і виживаність значно зросте. Все, що сховано всередині, виявляється на профілактичних оглядах. Хоч статистика і сумна, проте ситуація у закарпатській хірургії далеко не найгірша в Україні. За цифрами, як правило, криється і життя людей, і їхні долі. І це не може бути для нас одинаково. Коли один пацієнт уходить успішним і здоровим із лікарні, а інший пацієнт, на жаль, помирає в лікарні. Це є трагедія, і ми переживаємо для того, щоб запобігти цим непотрібним або несвоєчасним смертям, які можуть виникнути під час лікування. Для того ми збираємося, щоб ми могли аналізувати всі наші помилки і відверто говорити про ті проблеми. 8 років і у середньому 250 тисяч гривень плата за навчання. Такий шлях від студента до лікаря. А зарплати медиків у нашій країні, м'яко кажучи, невідповідні. Як наслідок, відтік кваліфікованих кадрів за кордон. Особливо гостро стоїть проблема міграції медиків для прикордонних областей. Не виключені й Закарпаття. В цьому році на 82 випускників медичного факультету, які вчилися за бюджетні кошти, в
поданих заявках на хірургічні спеціальності, на хірургів, ми не маємо жодного місця. Нам всього в області подали на 82 випускників, із яких 90% – це жителі Закарпатської області, нам подав Департамент охорони здоров'я всього 33 місця. Уявіть собі, то є 50 чоловік повішені в воздусі. Крім браку кваліфікованих кадрів, низького рівня оплати праці, недостатнього фінансування, застарілого обладнання, обговорили фахівці інші проблеми, з якими стикаються щоденно. Хірургії в районних областях, вони йдуть на самовиживання. У молодих людей, випускників, у них міняється орієнтація. Можна за ті ж гроші, що хірурга, нічого, ні за що не відповідати, зробити заключення, записати своє заключення. Мало того, якщо ми під час хірургічної операції знаходимо, що воно не відповідає заключенню, ну і що я так бачив? Хірургія – це є відповідальна. Персональна має бути відповідальність за життя пацієнта, а не колективна. Коли вона є колективна, ви знаєте, що таке як колективна безпека. Вона сьогодні є, а завтра її нема. Ми зараз перейшли до комерціалізації в медицині, а це погано закінчиться. Не можна рахувати, розумієте, все на гроші. Система ламається. Може реформа щось дасть. Зараз перші є такі паростки сімейні лікарі, але сімейні лікарі до сімейного лікаря теж різні. І практично вже є такі перші паростки хороші. Сімейні лікарі вже беруть в свої руки, привозять самі дітей, самі звертаються до нас, самі. Дай Бог, щоб так і далі було. Крім підбиття підсумків та обговорення проблем хірургії, закарпатські фахівці напрацювали і шляхи покращення роботи у рамках реформування медицини.